Привітання сябри. Сьогодні ми проводимо опошній пікет предвиборний біля кінотеатру «Октябрь». За цей час ми провели біля 15 пікетів по всьому городу, по округу номер 15, де я балотуюся кандидатом у депутати місцеві. Ми провели шмат праці, але я лічу, що це недостатково і ми не йшли для того, щоб перемогти. Тому що це нереально в цій системі і в концлагері. Но мы показали людям, що ми є, що є такий профсоюз радіоелектронної промисловості, що є люди, які стоять з біло-червоно-білим стягом, що ми сміливі, тому що в країні повинні бути герої, патріоти і ідеали, яких влада не ведає, не шанує ні своєї історії, ні культури, ні своїх обичаїв, не розмовляє народною мовою, ні чиновники, ніхто. Хочу сказати, що дякую усім, хто за мене підписався, дякую усім, хто сьогодні, завтра прийде голосувати і проголосує за мене, тому що віра в нечто повинна бути. Бог з нами і ми вже перемогли. Живе Білорусь!